Вітаю, ви дивитеся програму «Шах і мат». З вами у студії працює Олена Федоренко. Сьогодні, 3 квітня, розпочалася реєстрація на основну сесію НМТ. Триватиме вона до 3 травня. Що необхідно знати цьогорічним випускникам про незалежне оцінювання, будемо говорити з директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова в гостях у студії. Вітаємо вас. Добрий вечір. Тож, як зареєструватися випускникам на цьогорічну основну сесію НМТ і чи щось змінилося ось саме у процедурі реєстрації у порівнянні з минулим роком? Давайте спробуємо спочатку розшифрувати, що є таке НМТ, для того, щоб всім нашим слухачам було зрозуміло, що мова йде про дійсно випускників, про вступну кампанію, яка стартувала від сьогодні, що мова йде про національний мультипредметний тест, який є цьогоріч, ми можна сказати, що обов'язковим. Ми звикли говорити, що це і форма державної підсумкової атестації, і одночасна вступна кампанія. Але цьогоріч це лише вступний тест. І наших випускників дуже б хотілося спочатку спрямувати до приймальних комісій, щоб вони від сьогодні з'ясували порядок вступу до закладів вищої освіти, визначилися із спеціальністю і реєструвалися протягом від сьогодні до 3 травня, тобто місяць на реєстрацію, але переваги цьогорічної реєстрації – реєстрація безпаперова. Тобто, я не можу сказати, що не знадобиться жодного паперу, вони знадобляться, документи, але не потрібно їх надсилати. Все в електронному вигляді. Ось це перевага цьогорічної реєстрації. Це нововведення у порівнянні з минулим роком. Так. В попередні роки завжди регіональний центр і організатори взагалі переглядали оригінали документів. І ми бачили, і сама реєстрація була здебільше через заклади освіти. Цьогорічна реєстрація випускники, і де б вони не знаходилися, чи за кордоном, чи в Україні, вони мають змогу зареєструватися і бути успішними при реєстрації. І так, перевагою цьогорічної є безпаперовий варіант, тобто не потрібно надсилати документи, а потрібно створити електронний кабінет за допомогою спеціального сервісу і діяти за правилами. Давайте ще раз нагадаємо випускникам та їхнім батькам, у чому ж особливість саме цьогорічного національного мультипредметного тестування. У минулому році всі випускники здавали 3 предмети, вони були однаковими для всіх. Як у цьому році? Цьогоріч можна сказати, що національний мультипредметний тест буде модифікованим. І крім обов'язкових української мови і математика, додається, я вважаю, перевага скласти будь-який предмет на вибір серед історії України, іноземних мов, хімії, фізики, біології і вступати з цим набором предметів на будь-яку спеціальність. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашої студії 068-1234-854. Долучайтеся до розмови, пишіть нам у Viber і в кінці програми нашого гостя зможе відповісти на ваші запитання. Пані Марина, окресліть основні етапи цьогорічного НМТ. І так, перший етап – це реєстрація. Створення персонального кабінету учасника за допомогою спеціального сервісу на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Звучить якось важкувато. Але насправді це дуже просто. Зайти на сайт, ввести свої дані, необхідні для реєстрації, натиснути кнопку «Відправити на обробку», зачекати результати верифікації або, скажімо, опрацювання документів регіональним центром, і реєстрація здійснена. Причому протягом терміну реєстрації ще можна внести зміни буде, якщо учасник, потенційний учасник НМТ, ну, припустимо, ми розуміємо, що випробування є і для організаторів проведення НМТ у час війни, і для самих випускників. І перше може бути проблемною позицією – це вказання місця перебування під час складання тестів у червні місяці. Тобто цю позицію можна буде змінити під час, припустимо, сьогодні це Дніпро, а через місяць приймає рішення сім'я кудись переїхати. І до
3 травня включно можна вносити зміни, до речі, ще й до 7 травня. Тобто, якщо ми визначаємо термін реєстрації, то це 3 квітня, 3 травня, і до 7 травня ще можна коригувати буде свої дані. Тобто реєстрація – це перший етап, потім так. Щось змінити можна – це другий, другий етап можна сказати, так. Коригування даних. Так. І далі – очікування запрошення і безпосередньо вхід на пункти проведення іспиту. Іспит комплексний, 3 предмети, 180 хвилин. Далі – зручності. Розпочинати можна з будь-якого блоку і розподіляти час регламент проведення самого тесту для себе учасник може сам. Припустимо, на тест з української мови відводиться 60 хвилин, 60 хвилин на математику і 60 хвилин на тест за вибором. Учасник тестування може розпочинати з будь-якого блоку, або з тесту за вибором, або з математики, або з української. Далі, не завершивши тест за вибором, можна перейти до завдань з математики, до завдань з української, припустимо, учасник розв'язує лише ті, на які він чітко знає відповідь. А потім час, щоб подумати і повернутися блоково до кожного модулю, окремо до запитань, для того, щоб завершити тестування. Тобто, я вважаю, що це також є перевагою. До речі, в минулому році було так само. Тобто, учасників не лімітують, що починати потрібно з першого предмету і далі завдання виконувати від номера 1 до останнього номера у модулі. Можна їм варіювати. Ви сказали, 180 хвилин дається на написання тестів з 3 предметів. Так? Це рівно 3 години. У минулому році це було 120 годин. Яка причина? Завдань стало більше чи завдання стали складнішими? Трохи модифіковані тести, тому час пропорційно складності завдань, можна сказати, що збільшився. Учасникам потрібно, по-перше, підготуватися і розуміти, що всі тести укладені відповідно до програм зовнішнього незалежного оцінювання. Програма з історії містить не весь період від давніх часів до 21-го сторіччя, а лише від 16-го сторіччя до 21-го сторіччя. Це зазначено, скажімо, на слух такі речі і в передачі доволі складно ухопити, але на сайтах інформація є. До речі, 2 сайти, які відповідають за інформаційне наповнення в нашому регіоні. Це сайт Українського центру оцінювання якості освіти і сайт Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Ми подаємо інформацію, блокуємо її, модулюємо, можна сказати, за різними розділами і відкриваючи розділ, учасники, їх батьки можуть ознайомитися з повною інформацією. Тому програми там. Далі, тести минулих років. Це, скажімо, базовий матеріал, за якими можуть учасники тренуватися. Нескладно знайти на будь-якому сайті, на наших сайтах також вони є. Це матеріали для тренування. Ну і у нагоді буде те, що учасники мають знати, що завдань складних з відкритими відповідями не буде. В жодному з модулів, в жодному з тестів. А ось які саме будуть завдання, можна ознайомитися з паперовою версією і з електронною версією тестів, які вже на сьогоднішній день в демоверсіях є майже усі. Майже демонстраційні версії, майже з усіх предметів. Можна наприклад, з іспанської мови ще немає, а майже всі предмети є, учасники можуть їх поступово відкривати, опрацьовувати, знайомитися і навіть мати комунікацію з Українським центром оцінювання якості освіти, якщо мають запитання до якогось завдання, яке не зрозуміло, як виконувати. Чи відомо вже, де випускники за кордоном можуть скласти національне мультипредметне тестування? Так. Для учасників відомо, але ця інформація також є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, і там є ремарка, що з деякими країнами, з деякими локаціями ще йдуть перемовини. Тобто під час реєстрації перелік локацій в країнах може бути розширений. На сьогодні ми фіксуємо 21 країну на основну сесію тестування, порядка 6 країн на додаткову сесію тестування. Учасники при реєстрації бачать повні списки, але якщо є запитання, можна ставити уточнюючі питання до Українського центру або Донецькому, або Херсонському центру оцінювання якості освіти. До речі, як розібратися? Український центр, загальноукраїнський, гаряча лінія працює, а далі, коли учасник вводить
свої реєстраційні дані, йому демонструють, до якого регіонального центру попали документи на обробку. Наприклад, якщо учасник з Дніпропетровської області тимчасово мешкає у Львові, у місті Львів, він обирає місто Львів як місто перебування під час проведення основної сесії НМТ. І тоді його документи опрацьовує Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Для тих, хто перебуває у Дніпропетровській області, незалежно в якій області жили до війни і який заклад освіти вони закінчили, опрацьовуємо ми документи. Закордонні документи опрацьовують два центри – Донецький і Херсонський. Відповідаємо на питання гарячої лінії ми всі, а вже коли документи в обробці, іде комунікація безпосередньо з тим регіональним центром, до якого направлені документи. Але це не складно, всі контакти є. Ну, тобто написано, до якого центру попали документи, і комунікація саме з цим центром відкрита для того, щоб уточнити якісь питання. А я нагадаю, номер нашої студії 068-1234-854. Ми працюємо у прямому ефірі. Говоримо сьогодні про особливості реєстрації та нововведення національного мультипредметного тестування цьогорічного. Тож долучайтеся до розмови, пишіть нам у Viber. Пані Марино, у 2022 році, окрім основної додаткової сесії, була ще спеціальна сесія. Вона проходила у вересні. З яких міркувань її відмінили? Спеціально організована сесія була запасним варіантом і передбачала можливість скласти тести для всіх тих, хто не мав змоги попасти на основну і додаткову сесію. Минулого року ризиків було більше з огляду на те, що тестування проводилось комп'ютерне вперше. На сьогоднішній день ми маємо певний досвід і плануємо вкласти тестування в дві сесії, в основну і додаткову, за періодами, які визначені Міністерством освіти і науки. Тобто основна сесія у червні, додаткова в липні. Для того, щоб не сувати терміни вступної кампанії, на міркування організаторів цих сесій має бути достатньо. Але якщо будуть проблемні ситуації, пов'язані з воєнними діями або будь-які форс-мажори, то організатори повернуться до питання розгляду спеціально організованої сесії. Але у разі, якщо, ну можна сказати так, якщо просто щось піде не так. Тобто, як планується. Ми знаходимося в умовах війни і говорити на сьогоднішній... точно наперед. Ми та плануємо, а чи здійсняться плани. Дуже хочеться вірити, що здійсняться. Саме так, як ми плануємо. Але форс-мажорів в таких умовах більше. І тому наша готовність їх приймати, форс-мажори, і реагувати. Однією з реакцій може бути запровадження ще додаткової сесії. Які документи з собою брати до пункту тестування? Це мають бути оригінали чи копії, чернетка, ручка і запізнення на декілька хвилин. Чи допускається це? Давайте я надам відповідь на це питання, а потім ми повернемося, які документи повинні бути у учасника для реєстрації. Ми проговорили, що вона не складна, але є певний набор документів, які учасники будуть мати з собою. І так, пункт тестування – це має бути документ, що посвідчує особу з фото. Обов'язково. Це паспорт громадянина України у формі книжечки або ID-картка. Це може бути закордонний паспорт. Це можуть бути навіть водійські права. Все те, що за реєстром нормативної бази України є документом, який посвідчує особу, на цей документ учасник може бути зареєстрований і прийти до пункту тестування. Всі ці документи або термін їх дії продовжено на час війни. Якщо він, термін дії паспорта закінчився, але він є, то учасник за ним може як зареєструватися, так і прийти на пункт тестування. Ми працюємо в умовах війни. Далі з собою він може мати сертифікат, але цей документ не є обов'язковим. Далі ручка, але всі завдання виконуються на комп'ютері. За ПК вона потрібна для того, щоб розв'язувати завдання на чорниці. Можна мати з собою водичку і все. Це стосовно пакету документів пункту тестування. Наразі більш актуальними є документи, які потрібні для реєстрації. І ось цей документ, який зв'язує процедуру реєстрації і проходження тестів. Це документ, що посвідчує особу. Він має бути зареєстрований, він показаний при реєстрації. Копія цього документа має бути відсканована і надана регіональному центру на обробку. Надалі обов'язково
потенційний учасник НМТ має надати документ про рівень освіти або довідку від закладу освіти, що він її отримує, повну загальну середню освіту саме в цьому році, або надсилає копію документа про повну загальну середню освіту. Інновація цьогорічна – це індивідуальний персональний номер податковий. Він має довжезну назву, але дуже часто його просто скорочують і називають ідентифікаційний номер. Ось саме цей номер потрібен для здійснення реєстрації. Для наших випускників, може, це не буде перешкодою через те, що ID-картки містять цей номер. І фактично можна використати один документ для зазначення двох позицій – і паспортного документу, і ЕНН. Для тих, хто має довідки так само і є виключення, треба подивитися для тих, хто відмовився отримати цей номер з релігійни або інших міркувань, є правила подачі документів також. Тобто ми фіксуємо три основних документи. Документ, що посвідчує особу, документ, що надає інформацію щодо рівня освіченості цієї людини і ідентифікаційний номер. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашої студії 068-1234-854. Якщо у вас виникнуть запитання, говоримо ми сьогодні про основні нововведення цьогорічного національного мультипредметного тестування. Пишіть нам у Viber, наприкінці програми наша гостя зможе відповісти на них. До речі, наскільки готові випускники до цьогорічного тестування, як оцінюють свої сили, ми запитали у старшокласників 58-ї загальноосвітньої середньої школи у Дніпрі. Як на мене, то мені українська мова найлегша, а математика, ну, я з нею не дружу трошки, то вона мені складніша. Але здавати я, мабуть, буду історію. Українська мова, вона найлегша для мене. І там все було за шкільною програмою і досить легко. З математики я її не дуже люблю, але там також були досить легкі запитання, які, ну, можна виповнити. В школу ми не ходимо вже 2 роки, але особисто мене дистанційне навчання влаштовує. Я можу виділити для себе окремі теми та сама їх повторити і вивчити трохи краще. До НМТ, да, в принципі, можна сказати, то, що готове, але потрібно все ще підготовлюватись. Є трішки, може, невпевненості, але, в принципі, можна сказати, що підготовка є. Я проходив вже тести по українській мові і математиці онлайн, і також історії України. У мене виникли труднощі з складанням історії України. Я складала тест за тему 16 століття другої половини, і закінчилось воно 17 століттям. Траплялися питання з 15-го та 16-го століття першої половини. Хотілося, щоб розробники тестів звернули на це увагу. Я складав пробні тести з англійської мови та математики. З математики я набрав 185 балів, з англійської мови – 120. Ну, трошки не вистачило словникового запасу на англійській мові. На математиці, в принципі, просто неуважний. Онлайн вчусь я весь 11 клас, і, в принципі, така форма навчання мене більше влаштовує, тому що якось легше сконцентруватися, ніхто не заважає, і не треба рано кудись їхати. Планую вступати в Київську політехніку, ну це як пріоритет, але буду подавати документи ще у львівські вузи. Я налаштований впевнено, головне просто працювати, щоб дійти до своєї цілі. Я нагадаю, ми говоримо про особливості та нововведення цьогорічного національного мультипредметного тестування. В гостях у студії директорка регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Пані Марино, ми почули думки 11-класників. Хтось впевнений у своїх силах, хтось іще вагається. Як взагалі, чи можна говорити про якісь прогнози стосовно результатів НМТ і вступної кампанії в цілому? Дуже складно, але ми можемо спиратися на досвід минулорічний.
Ми можемо сказати, що спрацював національний мультипредметний тест, і він став інструментом, який дозволив відібрати наших випускників до закладів вищої освіти. На сьогоднішній день серед прогнозів, я думаю, це все. А далі все буде вже суб'єктивно. Від підготовки, від сприйняття тесту, від конкурсної ситуації, від кількості абітурієнтів, від конкурсної ситуації в кожному окремому закладі вищої освіти, тобто тощо. У випадку повітряної небезпеки НМТ буде перенесено, призупинено? Порядок дій такий. Повітряна тривога, тест припиняється. І далі всі йдуть у сховище. До речі, жодного пункту проведення НМТ без сховища не буде. Тобто це умова номер один. До того, як ми виставляємо вимоги до облаштування техніки, перша вимога – це наявність сховища, яке відповідає стандартам Державної служби надзвичайних ситуацій. Далі вже технічні засоби, які мають мати певні налаштування і відповідати певним вимогам. Тобто тривога, тест припиняється, час зупиняється і учасники йдуть у сховище. Після закінчення тривоги вони піднімаються і продовжують свою роботу. Всі відповіді, які були надані до тривоги, зберігаються. І далі повертаються так, як просто, ну, скажімо, йде пролонгація часу. Дійсно, у випадку, складно. Якщо вона буде довготривалою, скажімо так. Ну, якщо занадто довготривалою, 3 і більше годин, то тоді тестування буде перенесено на інший день. Але хочеться сподіватися, тобто учасники мають знати, як це буде відбуватися. Немає тривог, немає проблеми, час використовується повністю і перешкод жодних немає. Але це ідеальна ситуація, її в наших умовах може не бути. Друга ситуація – тривога, і може бути ще й не одна. Якщо тривалість сесії, а в день будуть проходити по 2 сесії, одна ранкова, інша після обіду, і якщо часу вистачить між першою і іншою сесією для учасників, щоб вони повністю завершили тест, то вони з декількома або однією перервою на тривоги зможуть повернутися, завершити тест. Якщо ні, то він переноситься на інший день. На жаль, але це умови війни. Це і пояснюється, чого немає надскладних завдань. Чому розробники в тесті не використовують завдання з відкритою відповіддю, або завдання такі, які потребували би, скажімо, зосередженості тривалого часу. Тобто завдання НМТ, можна сказати, спрощені у порівнянні з завданнями зовнішнього незалежного оцінювання класичного, але вони все ж таки є такого рівня складності, які дозволяють розподілити учасників, які мають більш стійку підготовку і ґрунтовну, і тих, хто менше готувався або має менш стійкі знання. Якщо якісь зміни будуть відбуватися, де абітурієнтам та їхнім батькам шукати актуальну інформацію? Після реєстрації наше спілкування з усіма буде вже через персональний особистий кабінет. І не треба буде напружуватися, вишукувати інформацію. Але сайти Український центр оцінювання якості освіти, тестпортал gov.ua – це класичний сайт першоджерела організаторів проведення НМТ в Україні, які несуть відповідальність за кожен інформаційний рядок, за кожну букву, яка відображена на цьому сайті. Регіональний компонент – Дніпропетровський регіональний центр, зона адміністрування Дніпропетровська і Запорізька області, наш сайт тестпортал DP.ua, Дніпротест, вибачте, DP.ua, але на слух складно, учасники можуть передивитися або знайти Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти у пошуковій системі. Система видасть наш сайт, гаряча лінія, будь ласка, звертаємось, і вся інформація деталізована по розділах знаходиться на наших сайтах. Пані Марина, нам пишуть у Viber. Добрий вечір. Чи можна при вступі до університету одночасно використовувати результат тесту ЗНО з 2021 року та НМТ з математики 2023? Можна комбінувати, але, скажімо, особливості щодо комбінації варто звернутися до приймальних комісій, але можна. Результати цього року приймають 20-го, 21-го, 22-го і 23-го років. 20-й, 21-й результати ЗНО, 22-й, 23-й результати НМТ. Умови там не так просто вони приймаються, тобто є певні обмеження, але з цими обмеженнями до приймальних комісій. Тобто загально можна.
обмежена, але деталізовану інформацію можна отримати в приймальній комісії закладу. І ще є два запитання. Чи можна отримати атестат без здачі НМТ? Починали з, я з цього, що в нас є стереотип, кліше зовнішнє незалежне оцінювання равно ДПА. Я розпочинала з того, що не дорівнює ДПА, що це лише вступна кампанія, тобто атестати можна отримати, не складаючи національний мультипредметний тест. І останнє запитання. Дитина навчається у Польщі та в Україні на домашньому навчанні. Чи буде можливість здати у Польщі ЕНМТ? Ми про це теж говорили. І ще раз нагадайте, де знайти інформацію. Інформацію знов знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. В новинах або Дніпропетровського регіонального ми дублюємо ту інформацію, яка є важливою і знаходиться на сайті Українського центру, або її транслюємо і, скажімо, надаємо свої коментарі стосовно регіональних особливостей, регіональну інформацію для Дніпропетровської і Запорізької областей. Дякую вам за те, що були сьогодні у студії. Дякую вам за відповіді. Про незалежне оцінювання 23-го року ми говорили з очільницею Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Цю програму ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі та на сайті медіахолдингу «Відкритий».